Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Вийшло з берегів через тривалі зливи озеро, що у парку Глоби затопило зелену зону, а качки розпливлися усім парком. Доступніші кордони. Україна і Грузія домовились про взаємне визнання довідок про вакцинацію від COVID-19. Врятували життя. З обласної дитячої лікарні виписали 16-річну криворожанку, яку медики дістали майже з того світу. Пристрасті на воді. У басейні Дніпровського національного університету триває чемпіонат України з ватерполо серед 14-річних хлопців. Про це та інше більш детально. Небо прорвало. Через зливи, які не вщухають, третій день поспіль у Дніпрі затопило парк Лазаря Глоби. Рівень води в озері, яке в парку, знов піднявся. Як наслідок, лави та зелена зона поринули у воду, а качки розпливлися усім парком. Тож через негоду впало дерево та розтрощило лавку, що неподалік. Нині підтоплення ліквідують рятувальники. Надзвичайники кажуть, через підвищення рівня води підтоплення території парку на площі 600 квадратних метрів. Вже відкачали майже 5 тисяч кубометрів води. Крім того, рятувальники ліквідують підтоплення в інших районах міста. Зокрема, викачують воду в Індустріальному, Центральному, Самарському та АНД районах. Через негоду в деяких районах міста залило і приватний сектор. Людям доводиться ходити кімнатами у гумових чоботах, а у дворі перестрибувати з одного дерев'яного піддону на інший. Докладніше в наступному сюжеті. И вот мы плаваем. То есть это как минимум 20 сантиметров. То же самое в доме. Зіпсовані техніка та ремонт. Котрий день поспіль мешканці АНД району потерпають від зливи. На вулиці Гагринській у дворах води практично по коліна. Замінила домашні капці на гумові чоботи пані Наталія. Жінка розповідає, за 5 років такий потоп спостерігає вперше. Я сьогодні якби спала ночью, в 12 так попыталась уснуть, а в 4 проснулась з мислю. Я ще не плаваю на дивані. Холодильник, микроволновка, благо, что ноутбук стоял более повыше, обогреватели, пылесос. Это все как бы пришло в негодность. Через рясні дощі річка Гнилокиш, яка в цьому районі вийшла з берегів та затопила дорогу, а разом з тим і приватні будинки. Вимушена пересуватися вплав і 75-річна Людмила Петрівна. Через вологість у будинку почали відпадати шпалери. Стала я пол-восьмого, уже таке вот. И все больше вода прибывает. Видите? Это ж от этого, от мокрого. На сусідній вулиці Архангельській ситуація не краща. Подвір'ям власного будинку пан Василь пересувається вбрід. Через підтоплення навіть не може відчинити двері літньої кухні. 30 сантиметрів води. А ось так нині до власного будинку добирається пан Сергій. З дерев'яних піддонів та цеглин чоловік проклав стежку. Вважає усьому виною засмічена система водовідведення. Каже, неодноразово звертався до комунальників по допомогу, проте зазвичай дістає від коша. Обращались і в ОДА, і в МЧС, але допомоги ніякої немає, абсолютно. Говорять, що вода, сказали, ваша заявка розглядається в течение 15-30 днів, ну а толку от этих 15-30 днів, якщо ми тонемо зараз. Загалом в Амурно-Дніпровському районі на 9 вулицях затопило 23 будинки. Минулої доби комунальники за допомогою спецтехніки чистили канал Гнилокиш. Вивезли майже 18 самоскидів з мулом і сміттям. Нині ж з наслідками негоди продовжують боротися рятувальники. Кажуть, тільки за добу відкачали 900 тонн води. Із-за великого кількості випущених осадків, виходить, не справляється система відводу води. І дополнительно перекачуємо воду в дождевій лінівці. Труба, виходить, скоріше всього, маленького діаметру, і вона не справляється із-за великого кількості води. І перекачуємо непосередньо в лінівці. Через негоду у воді опинилися інші райони Дніпра. Зокрема, в Індустріальному районі на проспекті Миру рівень води сягнув пів метра. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Через рясний дощ не ходять 6 та 9 трамваї у Дніпрі. У районі вулиць Трамвайної, Луговської та Ростовської затопило рейки. Також трамвай номер 5 рухається від транспортного університету через проспект Пушкіна на вулицю Леваневського до залізничного вокзалу. До житлового масиву Західний він не йде через високий рівень води поблизу ДЗМО та органного залу. А 15-й трамвай курсує від залізничного вокзалу до вулиці Давидова. На Криворізьку доїхати не може через підтоплення на розворотній петлі. Решта трамваїв, тролейбуси та маршрутки рухаються, як зазвичай. Через негоду у Дніпрі збільшилася і кількість ДТП, повідомляють патрульні. Тільки у перший день літа зафіксували 42 аварії. 2 червня кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася до 30. Втім, за статистикою правоохоронців, ця кількість все одно перевищує середню у 1,5 рази. Тож поліціянти закликають водіїв уникати різких маневрів за кермом та враховувати, що на слизькій дорозі збільшується гальмівний шлях. Просять бути уважними і пішоходів, знімати капюшони і носити яскравий одяг зі світловідбивачами. По-перше, вмикайте світло фар під час їзди в дощ, навіть у день. Необхідно дотримуватись дистанції. В дощ ризик виникнення аварійної ситуації на дорозі зростає, і недотримання дистанції може спричинити набагато серйозніші наслідки, ніж у звичайну погоду. А от у Новомосковську через рясні дощі підмило ґрунт на Воронівському мості. Земля почала сповзати вниз зі шляхопроводу та оголила його опори. Нині проблемне місце засипали шлаком, тож повідомляють комунальники, переправою та під нею можна пересуватися. Однак обережно. Ми привезли сюди крупний асфальтний зріз, засипали місце сповзання і підперли його опорними блоками. По мосту был произведен отвод воды вдоль моста. Будем ждать окончания, улучшения погодных условий, окончания осадков. И на место сползания грунта будет и состояние путепровода будет отправлена комиссия с представителями местной власти. И будет принято решение о дальнейшем или текущем, или капитальном ремонте моста. Підвищити прожитковий мінімум планують українські нардепи. Відповідний законопроєкт ухвалили за основу на засіданні Верховної Ради. Передбачається, що прожитковий мінімум має бути прив'язаним до середньомісячної зарплати за рік та має становити не менше 40% від неї. Кожен має право на достатній рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг і житло. Таким чином, оцей фізіологічний рівень, він має обраховувати фізіологічні потреби людини, в тому числі з харчування, одяга і житла. Але все ж таки законопроект направлений на те, щоб ми впровадили соціальний рівень, який у країнах Європи пов'язаний із середньою заробітною платою, і з тим рівнем життя, який є у суспільстві. Кабмін скасував своє попереднє рішення, за яким з 1 вересня 2021 року мали примусово перевести всі виплати пенсії та соціальної допомоги на банківські картки. Тож тим, хто отримує кошти готівкою, Укрпошта продовжить їх доставляти щонайменше до 2023 року. Таке рішення зумовлено тим, що за інформацією державного поштового оператора, 13 мільйонів українців не мають доступу до банкоматів. Водночас Укрпошта є в кожному населеному пункті. Контрафакту на понад 5 мільйонів гривень вилучили у Кривому Розі. В поліції кажуть, група осіб організувала бізнес з виробництва та продажу підробленого алкоголю та тютюну. До справи підійшли із розмахом. Цех обладнали устаткуванням для виготовлення та фасування продукції, насосами, помпами та іншим. Готову продукцію маркували фальшивими етикетками та акцизними марками. Правоохоронці провели 15 обшуків на виробництві та складах і вилучили майже 7 тисяч пляшок алкоголю, у тому числі елітних марок – віскі, коньяк, шампанське, вино. А ще знайшли кілька тонн горілки та спирту, сигарети і тютюнову суміш на суму більш як 2 мільйони гривень. На даний час слідчі дії під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури тривають.
поліцейські встановлюють всіх осіб, причетних до даної злочинної діяльності, яким може загрожувати від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Обірвала життя. У Дніпрі 51-річна жінка випала з вікна 5-го поверху лікарні номер 6. Її тіло знайшли на карнизі переходу, що з'єднує корпуси медустанови. Відомо, що до того, як сталася трагедія, загибла перебувала на стаціонарному лікуванні у терапевтичному відділенні. За попередньою інформацією, у жінки була онкологія. Наразі правоохоронці з'ясовують причини трагедії. Пацієнтка сьогодні около 6 утра совершила самоубийство в виде падения с окна 5-го этажа. Предпосылок никаких не было. На месте працювали правоохоронці. Зараз її тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження з попередньою правовою кваліфікацією самогубства. Триває перевірка. 651 мешканець Дніпропетровщини подолав коронавірусну хворобу за минулу добу. У той час, як нових інфікованих виявили вчетверо менше – 177. Такі дані повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Нікополі та Павлограді. Загалом в Україні минулої доби одужали 9,5 тисяч людей. Разом з тим понад 2,5 тисячі українців інфікувалися. Крім Дніпропетровщини, у списку антилідерів – Запорізька, Львівська, Київська області та столиця. Доступніші кордони. Україна і Грузія домовились про взаємне визнання довідок про вакцинацію від COVID-19. Це має спростити перетин кордону громадянами обох країн. За даними Кабміну, відповідну угоду підпишуть найближчим часом. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль вважає, що спрощення умов в'їзду до Грузії для українців сприяє розвитку туризму. А й Україна, і Грузія зацікавлені у збільшенні кількості туристів. Швидко і на позитиві. Так пройшла сьогодні вакцинація освітян у Новоолександрівському НВК. Люди в черзі жартували, а з мобільного кабінету щеплення виходили з посмішкою, підбадьорюючи один одного. За процесом імунізації спостерігали журналісти відкритого. У Новоолександрівському НВК імунізують освітян Дніпровського району, педагогів, вихователів дитсадків, керівників гуртків позашкільної роботи. Одним з перших вакцинувався Юрій Галецький. Чоловік у гарному настрої. Каже, навіть не сумнівався, варто це робити чи ні. Бо краще пережити побічні ефекти від щеплення, ніж опинитися на лікарняному. Тож після порад лікаря жартує. Місна реакція можлива в виді покраснення, уплотнення проходить самостійно. В течение 3 дней общая реакция может быть температурная, может не быть. Если температура повышается выше 38,5 градусов, ибупрофен, парацетамол. Алкоголь можно? Алкоголь? В инструкции не указано. Я багато спілкувався з тими людьми, які захворіли. І, в принципі, було важливо вакцинуватися. Знайомий терапевт, друзі всі радили вакцинуватися, це навіть не обговорюється. Не вагалася перед щепленням і викладачка історії Старокудацької школи Ольга Івженко. Каже, 1 вересня – початок навчального року, тож не варто наражати на небезпеку учнів та їхніх батьків. У нас оточення постійно змінюється, і ми завжди є в зоні ризику. Якщо ми в зоні ризику, то діти, які нас оточують, теж ризикують. Тому це дуже важливо. Повинні ми ж зупинити проблему, а не проблема нас. Імунізацію проводить мобільна бригада Слобожанського центру меддопомоги. Лікарі розповідають, препарат Pfizer, з яким вони сьогодні працюють, зберігається за температури мінус 70 градусів. Тому вакцину попередньо розморозили. Вони отримали її зранку і у сумках-холодильниках привезли до пункту щеплення. В списку 90 чоловік. Ми прививаємо учителів. Це перша фаза, перша прививка для цієї категорії. Через 21-28 днів буде ревакцинація. У п'ятницю ця мобільна бригада працюватиме у Свято-Васильівці. Там планують вакцинувати майже півсотні педагогів. Загалом на Дніпропетровщині вже імунізували майже 9 тисяч працівників освіти. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували життя. З обласної дитячої лікарні виписали 16-річну Лізу, яку медики дістали майже з того світу. Вона потрапила в аварію ще півроку тому, в Кривому Розі. Увесь цей час лікарі боролися за її життя. Як почувається дівчинка, дізнавалися наші журналісти.
Ще півроку тому ця усміхнена дівчинка була за крок до смерті. Взимку 16-річна криворожанка Ліза потрапила в ДТП. Вона вилетіла в лобове скло через сильний удар машини у стовп та отримала травми, майже несумісні з життям. Дівчину доправили до обласної дитячої лікарні. Тяжелое повреждение головного мозга, перелом свода і основания черепа, также ушиб грудной клетки, тупая травма живота и переломы обеих бедренных костей, обеих нижних конечностей. А вероятность того, что девочка не выживет, составляла около 40%. Два тижні у комі, майже місяць на апараті штучного дихання та десятка операцій. Ліза навіть не могла самостійно пересуватися. Та тепер найстрашніше позаду, говорять лікарі. Спочатку ми поставили її для сохранності її общого состояния, общей жизни, апарати внеочаговой фіксації, наружні апарати. Після цього ми її наблюдали. Коли по показанням можна було, ми взяли операційну, наложили на ліве бідро пластину, праве бідро теж. Потім зняли апарат і потім була тяжела реабілітація. Та реабілітація ще не закінчилася. Через чисельні травми в Лізи з'явилися рубці на тілі та обличчі. Тож лікарі боролися не лише за життя, а й за красу дівчини. Ми вводили спеціальні препарати, які сприяють зменшенню рубцевої тканини та її пом'якшенню. І також ми зробили серію спеціальних операцій, які направлені на подовження рубців, на усунення деформацій, які викликаються цими рубцями. Сама ж Ліза за місяці боротьби за життя подорослішала. І головна її мрія зараз теж – допомагати людям. Пройшла дуже велика переоцінка цін. Я начала больше радоваться каждому дню. Я теперь нахожу счастье в каждом моменте. После всего этого очень хочется помогать людям. Всі ці дні, окрім лікарів, поруч із Лізою була її мати. Виписка доньки для неї – справжнє свято. Ми повертаємось додому, звичайно, з почуттям радості, чогось такого неймовірного. Виключаю все погане. І важко згадувати те, що було. Але ми впорались. Попереду ще місяці відновлення, та Ліза каже, це її не лякає. Головне, що вижила, а значить, все життя попереду. Дар'я Пшениша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Ліки за низькими цінами. У Кам'янському розпочали роботу перші два пункти мережі комунального підприємства «Міська аптека». Рішення про створення аптек міського підпорядкування ухвалили ще в жовтні 2020-го. Весь цей час ремонтували приміщення для майбутніх закладів та оформлювали документи. Вибір чималий, націнка мінімальна. Ця аптека на проспекті Аношкіна. На прилавках медикаменти як для дітей, так і для літніх людей. Засоби для лікування простудних, шлункових та інших захворювань. Це забезпечення якісними та препаратами за меншою вартістю, для того, щоб дати можливість менше витрачати мешканцям міста на лікарські засоби. Аптека також буде здійснювати відпуски інсулінів. Вже підписала договір з Національною службою здоров'я України по програмі реімбурсації. Тут функціонує медична інформаційна система Health, яка дозволяє також відпускати рецепти лікарів первинної ланки. Ще один пункт нині вже розпочав роботу на Лівобережжі у приміщенні Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, загалом відзначає директор мережі. Цьогоріч відкриють ще 4 комунальні міські аптеки. Ми хочемо створити комфортні умови для наших містян, і тому подалі будемо створювати ще аптечні пункти, які будуть знаходитися в кожному районі нашого міста. Націнка на медикаменти, кажуть, в управлінні охорони здоров'я в цих аптеках буде мінімальною. Аналогічні комунальні мережі вже працюють у Києві, Харкові, Дніпрі, Вінниці та Маріуполі. Анастасія Васильєва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Олімпійський будинок готують до відкриття у Дніпрі. Двоповерхову будівлю звели поряд зі спорткомплексом «Олімпійські резерви». На першому поверсі – конференц-зали на 160 місць, тренерські та роздягальні для команд суперників, що змагатимуться на стадіоні поруч. На другому – «Олімпік-коворкінг». Там веб-камери, ТВ-екрани, інтернет. Працюватимуть асистенти, модератори. Вільним простором користуватимуться федерації різних видів спорту. На сегодня объект «Олимпийский дом» закончен в полном объеме и уже введен в эксплуатацию. Представляет из себя он следующее. В рамках проекта энергоэффективности были проведены работы по вентилируемым фасадам утепленным, по фасадам остекления, также
по всем нормам они входят в проекте теплоэффективности. В нашей области появилось действительно место, своего рода спортивный магнит, который должен объединить все виды спорта, сплотить их и стать большой такой силой, двигателем для достижения спортивных целей. Children Book Sales 2021. 6 червня у Дніпрі вперше відбудеться дитячий книжковий ярмарок. Там представлять десятки тисяч книг різних жанрів. Ідея виникла через прийдешню трансформацію міських бібліотек у сучасні бібліохаби. Організатори кажуть, їхня мета – оновити книжковий фонд читалень міста. На ярмарку презентують власні книжки як бібліотеки, так і міські книгарні та видавництва. Захід опівдні у парку Шевченка. Ми даємо можливість кожному містянину або гостю нашого міста побачити всі ці книги на власні очі та, якщо є така необхідність та бажання, придбати їх за символічною ціною. Ми надаємо літературу, яка списується. Списується з причин дублетності, з причин морально застарілих, з тих... просто зношеності. Літератури дуже багато, вона на різний смак. У басейні Дніпровського національного університету триває чемпіонат України з ватерполо серед 14-річних хлопців. У ньому беруть участь команди з Києва, Львова, Харкова та нашого міста. Усього 6 колективів. Впродовж 5 днів турніру серед них визначать призерів другого туру змагань. У центральному матчі 3-го дня зустрілися команди Дніпра та Львова. Галас і бризки води. У басейні емоції б'ють через край. Напруга відчувається на кожному метрі. В очному протистоянні зійшлися лідери турніру – команди Дніпровського національного університету Львівської ДЮСШ номер 3. Протягом матчу тривала рівна боротьба. Втім, в останньому періоді львівські ватерполісти вирвалися вперед. Прошле ми проігрували, але сьогодні команда проснулася і показала, на що вона способна. Команда – це зібраність. Это дружба между собой, ну и тренировки. Это все нам помогло сегодня. В заключні хвилини матчу львів'яни закинули на один м'яч більше, ніж суперники, і перемогли з рахунком 11-10. Наставник дніпрян пояснює поразку досить просто. Команда не виконала всі тренерські вказівки. Установка була, щоб грати плотно, заробляти свободний в атаці і пробивати. Но... Броски здалека ставляють желати лучшого, над чим ми будемо працювати. А ось капітан дніпровської команди, 14-річний Дмитро, зізнається, не вистачило сил і фортуни у завершальній стадії атак. Різниця у вратаря. У цієї команди вратар сильніший, ніж у прошлого. Ми багато не забивали за це. Гру свого голкіпера відзначає і коуч гостей Віктор Момот. Наш голкіпер просто сьогодні відстояв дуже гарно три періоди, другий, третій, четвертий. І завдяки цьому команда десь отримала натхнення і пішла в атаку. Тому що я рахую, що голкіпер в одному полі – це 50% команди. Поки тривали змагання, на трибунах зібралися вболівальники. Одна з них – Вікторія Тимощук, матір двох дніпровських ватерполістів. Жінка ділиться. Приходить сюди на кожну гру, аби підтримати рідну команду. Завжди боліємо за всіх. Тут немає... выделение, кто-то лучше, кто-то забил, кто-то молодец, а кто-то не молодец. Мы болеем за всех и рады, когда каждый вносит свое в эту игру. Поэтому, конечно, я очень рада и за своего, и за всех наших мальчиков. Они молодцы, боролись сегодня. Головне завдання для дніпровського колективу – потрапити до фінальної шестірки заключного етапу чемпіонату України. І команді це по силах, кажуть тренери. Ребята хорошие, стараются, тренируются. То есть, понятно, что много ошибок делают, много недоработок. Ну, есть над чем работать. Сейчас вот мы этому уделим месяц, который у нас еще будет работать бассейн. Наразі на домашньому турнірі дніпровські ватерполісти мають в активі одну поразку і дві перемоги. Останні два поєдинки команда ДНО зіграє з представниками Харкова. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
Спортивне свято 5 та 6 червня у Дніпрі пройде дводенний Дніпро Тріатлон Фест 2021. Він об'єднає як професіоналів, так і любителів. Також під час фесту відбудеться етап Кубка Європи серед дорослих та юніорів. У перегонах візьмуть участь спортсмени із 26 країн світу. На фестивальному причалі вони змагатимуться у трьох дисциплінах. 750 метрів пропливуть, 20 кілометрів проїдуть на велосипедах, а 5 кілометрів пробіжать. За підрахунками організаторів, участь у тріатлон-фестивалі візьмуть 350 аматорів та майже сотня досвідчених спортсменів. Сьогодні водолази вже утром очищали дно, тобто всі служби в повній бойовій готовності, як я вже сказав, і чекаємо хорошої, класної погоди для нормального старту спортсменів, які приїхали к нам із 26 стран. Є определенні обмеження по воде, по температуре воздуха, к примеру. Поэтому сейчас, даже на сегодняшний момент, допускается, старт допускается, хотя это очень сложные условия. Ветер, дождь, прохладная вода 16-17 градусов. Вот. Но если температура воды будет, к примеру, 15 градусов и воздух 11-12, соревнования будут отменены. І це були всі новини піднесеного вам настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Пам'ятайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, позитивних вам новин і все буде добре!